Перший день навчання в Острозькій академії розпочався з колективного виконання гімну України. Близько 1000 студентів та викладачів зібралися в дворі університету та після хвилини мовчання заспівали гімн. Ця патріотична акція була організована братством сподеїв Острозької академії. Сьогодні слова гімну для нас всіх звучать по-особливому, і зовсім інший зміст в них вкладається, і ми розуміємо цей зміст. І для нас це дуже важливо підтримувати свій патріотизм, навіть такими маленькими заходами. Причому це не було примусово, ми нікого не змушували сьогодні прийти так рано в академію. Це було абсолютно по бажанню від душі. І мені дуже приємно, що зібралося так багато людей, особливо багато першокурсників, які, як ми бачимо, усвідомлюють важливість таких навіть невеличких заходів, як цей. Леся Хом'як, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.